Всім добрий вечір. Ми вирішили сьогодні пригадати, що це таке пісенний щоденник. Тому що дехто з наших друзів уже сумує. І ми хотіли сказати вам, що ми вас будемо тішити, бо вже весна прийшла. І ми тепер будемо гуляти. І Найда бігає. І ми сьогодні розкажемо вам таку історію, коли наш братик плаче. То ми що робимо йому? Співаємо пісні. От сьогодні у нас такий був випадок, що Тарасик плакав, а ми йому заспівали. Ой, Гіля, Гіля, гусонький, гусонький є настав. Добрий вечір, дівчина, бояще. Ще й не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще й не спав. Ой, не спав. Чимо голоси, а тоді вниз. Дай же мені, дівчино, повечеряти. Я й не варила, я й не топила, я ж для тебе приготовила. Що приготовила? Що ви приготували сьогодні на вечерю? Розкажіть. Може, ви щось таке смачненьке приготували? Супчик. Бо ми їли сьогодні супчик і вам бажаємо гарного настрою. Вже Орися секрет відкриває, що у нас навіть є до супчика ще щось таке смачненьке. То ми вам у наступному відео розкажемо. А поки що, ставте нам свої вподобайочки, якщо вам це подобається відео. І якщо ви дуже-дуже любите пісенний щоденник, а ми знаємо, що в нас є люди, які дуже сумують. І оскільки оголосили знову локдаун в Києві, а карантин не закінчився, то ми знову вам передаємо привіт із села, де у нас тут компанія немала. До зустрічі вам! До зустрічі!